Помаленьку, потихеньку, не переживайте. Все добре? Ми все зробили. Що? Да. Бачите, який косяка? Дивіться. Я знав, що це так, я б до ноутбуку пішов. Все? Я б знав, що це так легко, я б до ноутбуку пішов. Бачите? А що ви терпіли? Боялися більше, так? Да? Я не знаю, я щось відео надивився. Та відео, то на відео так страшно, на самом деле зовсім не больно. Той укол больніше поставити, ніж зробити процедуру мені. Угу. А ну кажіть, легше вже, так? Да, вообще, Можна дотронутись? Да. Ви кажете, не можу я дотронутись. Ще й як можу. О, Супер. Трошки є запалення, треба познімати буде. угу. Ну, раз, два і готово. Бачите, у вас є така пустота тут. На тому нігті так само. Пальчик трошечки вверх, тут теж. І ви придавлюєте взуттям зверху. Вам треба взуття не так широке брати, а сюди, в висоту. Тобто не плоске, щоб було. Бо іноді ви всі думаєте, що ці тряпочки, вона сіточка цей, але вона може придавлювати, бо я бачу, у вас так прям сильно видно це. Аніхалізіс, така пустота віддавлена від травматички. Я не так привикну, що його будуть спортивно. Та без проблем, але просто беріть більш передній відділ ширше, знаєте, щоб... Я не кажу, що це взуття зробило вам, але воно теж вам своє робить. Я чому неправильно різав. Ну, це теж, да, із факторів один. Дуже крутив, закручував. Ну, вони взагалі щось скручені такі дуже у вас. Я не кажу, це вже так. Ну, якщо роками, то там, можливо, ви застрягали, а потім валики ці трошечки так... Це вже може років 10. Терпите, ні? Ну так, ну так. А ви звідки дізнались про центр, що таке робить? Це моя дружина. Заставила нарешті вас. Да. Не знаю, десь знайшла, був тіктоковий, або фейсбуковий. Ага, можливо. Я вже просто ходити вже не міг. Та, звісно, у вас так дуже вросло, ви ж бачили, який кусок, то все було там, в м'яких тканях. Того я вже нічого саме не міг зробити. Угу. Тут будемо ставити корекційні системи вам. Для того, щоб розкрутити, знаєте, це як брекет, їх трошки розкрутити. Так, звичайно, звісно. То це взагалі не больно ставити.
Там такі пластини засовуються. Не засовується, зверху кріпиться. Да? Я просто от не знаю, чи я сьогодні це зроблю, чи. Мені треба максимально сухо, щоб тут було. Тут трошечки. Ну, вже від інакшого так як тут просто. Да. Запалено. Да. Ти того я вже і прийшов. Ну тут все врізалось, вам прям така яма. Угу. Вона потім затягнеться, не буде вугла, не буде там причини чого, отак воно. То й буде все нормально. Треба було скорше йти. Ну нічого, лучше поздно, ніж ніколи. Да. Це так багато хто дивиться відео і думає, що катастрофа, а то на самом деле лише так виглядає. Це спеціальний інструмент, спеціальні руки. Ну, це да, це перші руки. І все супер. Все добре? Це да. Бачите, яка яма. Угу. Вже вам буде легше. То мені вже легше. Але з корекційними треба трохи походити. Угу. Пару разів треба ставити, тому що у вас вони скручені, поки це розкрутити. Угу. Але змінимо форму нігтя, буде нормально все. Ну що, нормально. Да. На Чернівцях живете? Ні. Добираєтесь? Я на машині своїй. За Чернівцями. Село Шубранець. Скільки кілометрів? Я знаю, від Прута десь 10 кілометрів. А, ну то не добре. Ні, це добре.
Тут проблем немає на сьогодні. Ага, добре. Ну я зараз подивлюсь, може я її вже поставлю. Так виходить, якщо що я приїду. Якраз то в отпуску, то час. Ця тампонада хай тут стоїть, добре, поки не випаде сама. Угу. Добре, все? Да. Да.